Так, любі друзі, я всіх вас вітаю. Дякую, що ви продовжуєте дивитися «Український свідок». Мене звати Сергій Мельничук. Сьогодні ми в Запорізькій області. Цю людину ви знаєте. Ця людина нам принесла найбільше переглядів, в принципі, з відео. Це Саша Матяш. Да. Дякую, що це ти я. Є. Я тобі дякую за каву зараз. Наші підписниці передавали, що ти дуже сексуальний. Виріж це, бо моя дружина відріже мені те, що може мені допомогти реалізувати свою сексуальність, братан. Окей, ну ти знаєш, що все через погодження. Ми де? Ну, щоб я лишнього не на той. Не на той. Ми знаходимося в Запорізькій області. Ми тут влаштували собі навчально-тренінговий центр. Ага, а ми це хто? Бо ми минулого разу, ти ж пам'ятаєш, типу, Олександр Матяш, військовослужбовець, такі. Клас. Так я й досі військовослужбовець. Ні, ну, понятно, що ви без первинного офіцерського звання. Ми – це тактична група «Медоїд». Ми є складовою частиною Збройних сил України і працюємо разом з різними військовими формуваннями, виконуючи якісь завдання. Хорошо, а тут ви що робите? Тут таке, знаєш, типу, похоже на піонерський табір для дорослих хлопців. А ти бачиш тут лінію, ні? Лінію чого? Окопів. Видиш суслика? Ні. Але вона тут є. Тут ми після Бахмуту ми облаштували тут повноцінний взводний опорний пункт, спираючись на досвід вагнерів. Он командир підказує мені, щоб я втягнув живот. Я не можу, командир. Ми зробили повноцінний опорний пункт, на якому тренуємо наших бійців штурмом та захисту ВОПів. Це, ну, насправді цьому мало хто вчить, тому що в найближчий час, я думаю, що буде дуже багато штурмів, буде дуже багато нестандартних ситуацій щодо відвоювання території. І ми облаштували пункт, на якому ми можемо навчати наших людей битися. Ми просто маємо зараз прийти до Саші Морозова. Ну, типу, це ж український свідок, у нас немає такого, типу, великого документального формату, де у нас все заплановано. Ми так собі щось прикидаємо. Це, до речі, моя собака, вона зі мною у відрядженні сьогодні. Челсі. Да. І ми, значить, йдемо зараз на оцей ВОП і будемо там спілкуватися з Олександром Морозовим, а він у вас... Головний сержант. Головний сержант. Головний сержант роти. Ага. А це, мабуть, серйозна посада? Я ж, ну, да, головний сержант – це людина, яка працює безпосередньо з людьми. Тобто є командир, він відповідає за стратегію, а головний сержант – це людина, на якій лежить вся комунікація, донесення інформації, тренування та підготовка особового складу. Це така доволі серйозна посада, насправді. Просто зараз ми міняємося. Раніше було дуже багато сержантів. Зараз сержант – це дуже відповідальна особа, яка має робити певний обсяг роботи. Ми зробили спочатку план ВОПу, потім вийшли і зробили його ручками. Але коли втомилися, ми замовили екскаватор, зробили цей екскаватор. Ну, прикольно, так красиво, нарядно. Челсі, де квіточка? Він у нас молодший сержант, але він на посаді головного сержанта роти. Олександр Морозов, позивний Квіточка, Серега, український свідок. Вітаю. Радий бачити. Назад. Я передаю вас нашому головному сержанту. Дозвольте бути вільним. Дякую. Петличка, дай. В нашої країни є проблема. Але тітка з Луцька казує, як тобі правильно воювати. Постріл! Півтора до двох років – це то, що це буде, ну, чи просто тупо м'ясорубка. Як кривасих десантників все рівно на 20 минут боя, так що... Всі вмерли, а ми все виграли. Ну, буває так. Ми, значить, Матяша з кадра вигнали для того, щоб що? Щоб поспілкуватися з іншим Олександром. Значить, Олександр Морозов, позивний Квіточка, і поки що це все, що знаю я і знають наші глядачі. Тому перше питання, в принципі, і Саші я теж ставив. Хто ти? Хто я? Бізнесмен. Звичайний хлопець з Літина Вінницької області. Внук голови колгоспу. Головний сержант роти. Ну, ти ж десант ще. Я читав. Ну, було колись. Так, нічого собі, 80-ка, 90-ка, правильно? Ну, майже всі підрозділи десантно-штурмових військ. Бізнесмен, хлопець з Літина. Десант, нічого собі. Ну, чого цим кичитися? Та в смислі? Ну, це ж... Ну, для когось це показник, для когось це робота. Ну. Окей.
Чому і навіщо ти тут? Причому тут, ну, не там, де ми зараз з тобою знаходимося, а, ну, ти ж кажеш, типу, бізнесмен. Є куча бізнесменів, які собі нормально роблять бізнес. Я подивився, де літин, 2 години до Молдови, сів на машину, спасибо, до свидання. І займаєшся бізнесом, допомагаєш армії, там, наші хлопчики, і Янгола охоронця, свічечка гів. Ну, молимося вся хуйня. Молимося за вас, ну. Чому? Тому що, ну, в нашої країни є проблема. Якщо я не буду приймати участь в вирішенні проблеми моєї країни, ну, так для чого тоді я? Для чого мій бізнес в цій країні, якщо я, не взявши там зброю в руки, і не йду захищати інтереси там всієї держави, всього народу? Ну, от чому я тут. Знаєш, у нас недавно інтерв'ю вийшло з молодим хлопцем, з танкістом, 22 роки, і він з Одеської області. І він говорить, що типу, поки там, тут я термінологію Сайгона використовую, поки там пахло жареними пісюнами, всі так мобілізувались, типу, ой-ой-ой, давай там, типу, на захист. А за пару місяців буквально все вспокоїлося і все нормально. Здулося, нормальне явище. І на Вінниччині ж теж там все спокійно, все хорошо. Ну, окей. Але, ну, ми ж вирішуємо загальну проблему, а не там виключно на Вінниччині. Ні, так зараз у суспільстві є ж така штука, що типу, загальна проблема, чому це проблема не всього суспільства, так виходить? Це залежить від рівня відповідальності суспільства, від їх дорослості не за паспортним віком, а за тим, наскільки ти доросла людина, наскільки ти можеш зважено приймати рішення, наскільки ти бачиш себе в загальній картинці і що кожного дня робиш ти для того, щоб досягнути перемоги, виграти цю війну, здобути незалежність всього українського народу. І тільки потім ми зможемо розпочати щось, вирішувати якісь свої проблеми. Ну, розумієш, ти типу зараз так все красиво говориш, я ж тебе в Фейсбуку читаю, не я один. Там немножко все по-другому, типу, там пацани, ребята. Я можу. Я не можу розписуватися за всіх, але є в нас якісь певні верстви категорії населення, да? Ну, от яких, от їх поки мордою гімно не вмочиш, да? Там, отут ти насрав, піди і убірі. Ну, до них нічого не дійде, на жаль. Ну, тобто, коли тітка з Луцька сказує, як тобі правильно воювати. Ну, десь плюс-мінус так. Ти коли твоя війна почалася? Ну, типу, це ж не 24-го, 25 лютого 22-го року, очевидно, все почалося. Чи була перерва там? Ну, як от це звісно? Ну, Боже, як почалася? Почалася банально просто в 14-му році, коли віджимали Крим. Ну, я ж десантник, я ж там от це от все, там елітний полк там. І тільки оголосили про мобілізацію, ну, по телевізорі сказали. Саме перше, що я побіг, це форму міряти. Мама, придурок, кудак, родина зовет. Коротше, 26-го утром я вже проснувся в Слав'янську. Дай Боже. Ну, прикольно було. Ну, типу, знаєш, людина, яка там виросла на фільмах, типу, там, 9-ї роти, там, і ще всякої стільної херні, і тут такі, типу, вікна розбиті, блядь, тут відро з патронами, там, якесь тіло гранату отак от, блядь, ногою б'є, ти такий, єба, ніхуя собі, Саша, ти в кіно, вітаю. Ну, і так почалося. Предохранитель? Стоїть. Ну що, ми перемістилися в комфортабельний окоп. Офіс. Так, да, викопаний бійцями. Це елітний окоп. Тут, ізвиніть, будьте здрасті, такі високопрофесійні фахівці це все робили, що аж... у тебе є цінний вантаж згадок, да? І є з чим порівнювати. Можна порівняти першу кампанію до 15-го, ти кажеш, року, да? І порівняти те, що зараз відбувається. Що, як би, що взагалі що? Всіх ветеранів є оце, типу, блядь, я ж там більше навоювала, ви там вже, типу, ті, хто потім, ну, вже як-то не так. Тоді була арта, були гради, ну, там, типу, ніхуя собі, блядь, пізде, пакет градів прилетів. Коли б ти їбавшить, блядь, самольотами, фабами 500-ми, це як-то, блядь, поконкретній, посерйозній. Ну, це дві різних війни взагалі. І що ту кампанію, що цю кампанію, перші там місяці
Ну, просто виграли час ентузіасти, ті, хто не стоять осторонь, ті, хто готові іти і їбашитися. Що саме таке, знаєш, хардкорне ти бачив? От прямо от згадуєш і думаєш, знаєш, аж шерсть дибом стає. Ба, типу, розірвало від нього снаряд повністю. Коротше, його прошив снаряд, від нього лишилися там, грудна клітка, ну там, руки, шия, голова, ну, півкорпуса, його куски кожі, так, заєбенили стекло на Спартані. Він ще щось там, типу, питався повсти, типу, бля, помогіть. Ну, ще було, що, ну, типу, це, бля, звісно, більше мінус, коли пацани довго на позиціях, ну, вони зайобані. Не зайобані, не починають трохи забивати на особисту безпеку. Ти про такі речі, знаєш, буденно говориш, а вони ж, ну, це реально стрьомна штука, побачити, блядь, як когось розриває. Ну, людина — це кусок м'яса, ну, типу, я м'ясник по одному з бізнесів, ну, типу. Ні, я до чого, ну, типу, кукуха не підтікає від цих всіх історій. А що вона має підтікати? Слухай, ну, типу, це частина реальності сьогодення. Я, в принципі, там злюся, буксую на тих же самих там гражданських, на всіх остальних. Не через те, що вони щось не роблять, а через те, що вони, ну, типу, не сприймають реальність, в якій вони живуть. І якщо людина думає, що це її там не коснеться, не затроне, ну, типу, люди помиляються, тому що як тільки кампанія 22-го почалася, ну, з урахуванням того, що в мене там був бойовий досвід там 14-15, багато хто там бігав, ну що, ну Саня, типу, що робити? Людям з перших днів почали сяти в голову про цих там, типу, 2-3 неділі, і коли за тобою бігають всі, типу, Сань, а що далі буде? Кажу, ну дивіться, типу, це війна, це велика повномасштабна війна. Тобто активна фаза буде мінімум від там півтора до двох років. Це то, що це буде, ну, чи просто тупо м'ясорубка. Далі, може, воно там, типу, спаде, піде на спад. Всі, та ні, та що ти, нам тут, блядь, телевізор сказав. Ти впіздуваш телевізор. Ну, типу, вчіть історію, блядь, спирайтеся на факти якихось попередніх дій. Але нас люди не допрацьовують. Ми про це трошки пізніше поговоримо. А яка, що найбільше в тебе забрала війна? Друзів. Рахуєш? Ну, в телефонній книжці багато номерів, які більше ніколи десь під 100. Ти їх видаляєш? Ні. Я ж не поможу тим, що я там молимось, там ще там якась херня. Просто коли ми виграємо, блядь, я візьму собі тиждень відпуска, просто поїду отак от, бля, до пацанів по кладбищах. Не всі люди однаково стресостійкі. У нас були ситуації, та й в 14-му році, ну, типа, і в 22-му. Одні і ті ж самі події, одні і ті ж самі ситуації, але люди зовсім по-різному на це реагують. Ну, тобто, хтось готовий психологічно, хтось там устойчивіше, а хтось побачив кров, піздець, поплив. Ну, і ти з цим нічого не вдієш. Тобі потрібно, ну, знаєш, там, як, блядь, як в Спарті, там, підбирати воїнів, а не хто є, то є. Ну, тому що хтось може із катушок злетіти. Я в рацію дам. Команда ***ба. Це сигнал к тому, що всі огневі средства, які у вас нацелені на ту посадку, піздують туди. І ви просто навалюєте. Ну, нас пока только там этот покемон. Этого достаточно, поверь мне. Хорошо, свадьба это... Это значит, что да. Львов знает, да, за это? Да, Львов предупрежден. Хорошо. Вот, свадьба, и вы туда просто пиздячите. Хорошо, вы отходите в этот момент, правильно? Да, мы в этот момент отходим на вас, здесь шхеримся какое-то время, смотрим на ситуацию, начинаем парами уходить. Хорошо. Что у вас, ебут сильно? Да. Вы долго здесь сидите? Больше недели. Я розумію, ну, я розумію, про що ти говориш, але ж, ну, це, типу, в такій парадигмі є ризик звалитися в дискусію про рождіни, не рождіни для війни. Ну, блядь, ніхто да, не, ну, рожден для війни. Дивись, 91-й рік, роддом міста Вінниці. Мама моя тільки родила, блядь, місто акушера приходить воєнком, переміряв морози, блядь, этот, сука, рожден для війни. Ну, і бачиш, що так от. Ніхто не рожден для війни, розумієш, але суспільство своїм розвитком
своїми м'якими умовами, комфортним життям, не перестали боротися там, за своє існування, за право на своє життя, за свої свободи бути незалежним. Так, от я до чого і веду, що це моя особиста думка. Я не соціолог, але з того, що мені здається, як я це бачу, у нас поляризація суспільства відбулася в якому плані? Що є ті, хто бере на себе відповідальність за те, що відбувається в його країні, а є ті, хто, наші хлопчики, тримайтесь, янголо-охоронці, свічечки гів, і, в рєстік, там, в хлубєшнік. Там ще кудись. Я не кажу, що цього робити не можна. Ну, хер його знає, може там на барні стойки із 7-5 вчора приїхали, звідси. Поняв? І вони відпочивають. Але не курвить от така штука. Та курвить, звісно. Понімаєш, в нас, якщо людина хуйово знає свої обов'язки, вона негідно з ними справляється. І будь це там гражданський, понімаєш? Він знає якусь одну статтю Конституції, що він там, неприкосновений, а більше він не знає ні хрена. Він не знає, що там в нього є прописано про права і обов'язки, про його там громадянський долг і все остальне. І люди в нас, на жаль, ліниві і не хочуть вони всебічно розвиватися. 40 років ходити на нелюбіму роботу, знаєш, і розказувати, як мене все заїбало, тяжко ж взяти і там за 5-7 років поміняти щось в своєму житті. І це залежить, знаєш, тут є, ми з Сашою говорили, відпечаток, йобаного Союзу. Квартиру мені должны дати, на роботу мені должны устроїти, пенсію мені должны обеспечить. І у нас люди звикли так, і понимаєш, цей Союз, ми з ним там боремося років 30 уже, да, мабуть. Більше 30. Але він не вийшов. Тобто ти гній звідти якби видушив, а поки ти стержень звідти, не вийде, не поміняється. Від слова взагалі. І от цей стержень сидить, і це безпосередньо заключається також виховання. Моя сім'я, мої там дідусь з бабусею, дідушка, привіт. В голові колгоспу привіт не передати, це ж цей. Да. Моя мама, це люди, які виросли там, і як ти то хочеш чи не хочеш, все рівно вони не деякі їхні параметри вони не зміняться. І ці параметри навіть там на мене перенеслися. І, грубо говоря, для того, щоб цю проблему докорінно вирішити, це потрібно ще, мабуть, покоління 4 після мого. Щоб піздець, ми за це забулися, цього в нас нема. Ми на силу там стаємо капіталістами, і хто як работав, так і заработав. Дивись, ти хлопець з Літина, да? Я двоєшник там, якому сетували. Поплавського, ландшафтний дизайн, десант. Хуяк бізнес. Всі знають, що є такий тип, ветеран, ще тоді, гостина, м'ясо, все прекрасно. Ти ж не сидів, не ждав, що тобі хтось лінію виробничу побудує. Дивися, коли ти був неодноразово в ситуаціях на грані між життям і смертю, коли ти, в мене просто було там в 15-му отака от херня, і я, мені набагато простіше буде адаптуватися там після нашої перемоги в соціальне життя, тому що ти знаєш, що твоєму здоров'ю, твоїй безпеці нічого не загрожує. Ти пройшов якісь мегаскладні події в своєму житті, і ти просто береш і їбашиш. І ти, зупинити щось, хер його знає, що ти може, ураган тобі навстрічу може тебе зупинити, чи там, поїзд, і то не варіант. Є ще суспільство, яке розказує, що не може військовослужбовець ходити по окопах в розових трусах. Саша, а? Чого ти в одних трусах? Бо вдвох жарко. А чого вони рожеві? Під колір моєї душі. Я в тебе таке бачив, ти з ним прям в заруби йдеш. Кстати, зачем? Щоб що? Щоб що? Дивись. Мені нравиться відточувати свій сарказм на людях, яких я не знаю.
Можливо, це трохи складно звучить, але в мене є невелика кількість осіб, які от там теж з ніхуя зробили до хуя. Ну, назвемо це так. І це ті люди, на яких я рівняюся. Це люди, до яких я прислуховуюся. І коли мені потрібно там щось зробити нове, чи там перейти до якогось наступного кроку, от я позвонив там одному, другому, третьому, ми зустрілися, я їм розказав свою ідею, я зібрав з них інформацію, після того я аналізую і приймаю власне особисте рішення. Більшість людей, які мені пишуть, я їх не знаю від слова взагалі. Я про їхнє існування дізнався тільки завдяки їхньому коментареві на моїй сторінці. І я можу там, типу, зразу слати і ще щось таке. Але для чого? Ти ж такий можеш подумати і красиво це зробити, ну, протролити, знаєш, якось просаркастично. Їх, ну, щоб... ти так знаєш, типу, це ще гідна позиція, тому що дуже ж багато хлопців займають позицію, типу, я їбав, я воював, і все, іди сюди. А ти прям говориш з ним. Ну, твоя участь в війні не дає тобі індульгенцію на те, щоб бути там якимось. Ну, типу, чувак, воювали дохуя, не ти один там, типу, блядь, просидів, хуй його знає скільки. Ну, знаєш, мені не подобається, що в нас там, блядь, ще рахують дні, да, там, блядь. 200-й день війни, 300-й, там, якийсь, блядь, 500-й. Немає в дні, війні днів. В війні є, блядь, початок, є, блядь, перемога. Ну, типа, ця перемога однозначно буде нашою. А скільки днів це буде тривати, ну, це не має значення. Ну, типа, кожен день — це чиєсь життя, кожен день — це чиєсь здоров'я. І, розумієш, усі там, типа, людські почоти і то, що, ну, блядь, там ніхто з особового складу військовослужбовців з 22 лютого він не заліз в окоп і не виліз такий, типу, блядь, на перемогу. Єбать, я тут за вас більше всіх навоював. І ходити, типу, всім розказувати, які вони хуя... Так, да, в міру якихось своїх, ну, я можу, мабуть, назвати це заслуг. Я можу комусь там зі сторони розказати, типу, Василій, от тут ти ніхуя не прав. Але ходити і всіх там казати, от ви всі, блядь, хренові, один я молодець, ну, типу, ну, таке гоше. Це наш квіточка, квіточка. Ага. Мішанечка, помаши ручкою. Кого? Варшава, давай, чик-чик. Так, це у нас Назик. Годи пройдуть, ти вже будеш не молод, но все так же красив. Да, все отлично. Помаши ручкою, на пам'ять знімаю відосик. Приветики всім. О, Жека. I love you, Жека. З подушкою love. Сьогодні буде підпал. Слухай, чувак, нам дуже пощастило насправді з колективом. У нас крута команда. І знаєш, армійський юмор — це така цікава історія. Це завжди на грані фолу. Дорогой, спасибо за подарок. Ти розумієш, у нас була ситуація, коли Морозов робив пропозицію нашому командиру снайперів. Такий брутальний чувак, з розколотий. Він сидів, ми домовилися в кабаці, коли нас вивели повечеряти. Жінки приїхали, типу, треба було квіти купити. Ну, тобто, в мене 3 букетика. І сидить цей такий бруталіще, п'є свій лавандовий раф на безлактозному молоці спиною до мене. І я такий, знаєш, вивалююся з таксі. Ну, в мене не було просто, щоб хтось це на відос зняв. Ну, а центр города, там, типу, дохріна людей, кабаків. І він такий п'є, я ззаді підходжу, ложу йому руку на плече, стою на одне коліно. Він повертається, всі такі, типу, єбать, що за хуйня? Ти вийдеш за мене? А він, в нього серце кольнуло, він такий, да, йобаний ти про. Дорослий дядька, насправді, йому під 40 років, він такий розколотий, красивий. Ми всі були дуже вражені. Судячи, ти питав, як обстановка тут, ну, тут обстановка, як на мене, більш жорстка, ніж в Бахмуті. От справді. Дуже, дуже непогано підготувалися. І, ну, тут, типу, варіантів немає, де наступати. Вони знали, де буде все відбуватися. Ну, там, всі ж вчилися в одних вузах. І от то, що зараз відбувається, насправді, там, де пацани ламають цю оборону, це просто... Коли ти потрапляєш в цю, я зараз кажу, блядь, у мене волосся дибки стає. Ти коли потрапляєш в цей піздаку, там будуть кадри, або були вже, там, не знаю, показали чи не показали. Коли ми там посадку йдемо, і коли лежить цей, блядь, сапер, блядь, його не можуть винести 10-й день, він в лужі лежить, блядь, в пакеті, блядь. Хорошо в пакет запхнув. Направо виходимо, туди? Направо, направо. Давай, давай, вперед, ми за того. Ти не сильно помню.
прям жістяк. Я йшов до Морозова в підрозділ. І ми зі своїми легше. І насправді всі дуже у нас дуже дружна команда. І ми коли сиділи, треба було якось розбавити ситуацію. І він замовив у мене труси, собака не сказав, купив за гроші, падла. От, ми потім проїхали. Бо за гроші, а не через постіль. І він запропонував, щоб нам не зняти якийсь промо-ролик. Отак ми живемо, коли, блядь, не займаємося і не воюємо, то ми гонимо всяку хуйню діла. Ну, типу, в мене просто, розумієш, скільки в мене, блядь, 6 сотрясень і 7 контузій, я став дуже креативним. Контужений, блядь. Креативний. Коротше, така двіжуха у нас. І, до речі, ми майже весь наш підрозділ, блядь, привезли в мої трухани і футболки. Всі ходять в моїх футболках і трухани. І їдять мою ковбасу. І їдять мою ковбасу. Коротше, у нас ринок збуту, блядь, ЗСУ. Круте, воїстину за ЗСУ. Крутись як можеш, де ти є, з тим, що в тебе є. Коли би її отримують, всі купують труси. Це геніальне місце для інтеграції. Ми цього ніколи не робили і робити після цього не будемо. Але в даному випадку я собі дозволю це. Регата клуб, трусики, футболочки, маєчки, хлопчики, дівчатки. І гостина, міско, саме вкусне, яке я їв в своєму житті. Серветки для чистки зброї, кліншот, за що я теж хочу висловити окремі слова подяки Українському ветеранському фонду, який допоміг навіть в період війни мені покращити фінансове положення, закупити нову техніку для мого підприємства. І зараз ми займаємося забезпеченням певних підрозділів в ЗСУ своєю продукцією. Коротше, в чому фішка, чувак, прикинь? Ми воюємо, служимо і якось ще бізнес робимо. І якось ще робимо бізнес. І я тобі скажу, якби не бізнес, у нас би загалом... До речі, я хотів би подякувати всім пацанам і дівчатам, які нам допомагають, тому що у нас побували тачки, нам купують гуму, нам купують мавіки. Просто друзі друзів, блін, збирають кошти і купують. Да, і дуже дякую всім своїм підписникам, які допомагають нашому підрозділу. Ну, типа, це реально круто. Коли ми об'являємо збір. Бо, ну, типа, без вас заїбалися б ми. Пані та панове, до вашої уваги. Ви, блядь, бачите, товариш, сука, головний сержант Морозов, блядь, ми є йобані, блядь, полистерими бабинами трусами. Ми можемо говорити, на якому ми хоча б напрямку, типу, зараз знаходимося? Ми в Ненацьку. Добрий вечір. Привіт. На Оріхівському напрямку. Десь там. Всі ждуть, що от-от уже будемо мочити плавки в Азовському морі. Десь на це в Рибаковці. Поняв, туди на базу. Ну, я вже в Кириловці шезлон забронював. Як воно взагалі? Хоча б, знаєш, в общих типу, широкими мазками. Тяжко, не тяжко, тому що бля, там типу, вийшло відео, опублікував відео 47-ї Бутусов. Бачив, не бачив, там як пацани на ліпісток не наступають. Ну, типу, все зразу. Недалеко були. Пішло. Типа, з того, що можна говорити, типу, ну тут же ж, напевно, же ж. Ну, слухай, я така людина, що я завжди за правду. Ну, скажи правду. Не зси людям в голову. Всім, блядь, обіцяли. Їбать, ми тут контрнаступ зараз. Це типа, там, де були ми. Це йобаний В'єтнам. Пусть підходять туди, откуда ми виходили. І ми на агенті. Потягніть к нам сюди поближе. Вам ближе? Да, да. Ну от прям, розумієш, В'єтнам це коли, блядь, там В'єтконг закапувався, от там, де їх вибити звідти, блядь, не могли з посадки. Мало того, що в них, блядь, бока забетоніровані в окопі. В них ще й, блядь, в них ще й нори під цими окопами. Ну, тобто тут треба, знаєш, як в цьому, блядь, в'єтнамські криси запускати. Всі очікували там по сценарію Харківської операції. А що ж ви очікували? Тобто, розумієш, применшення якихось заслуг ворога, ну, ворога ніколи не можна недооцінювати, від слова взагалі. Ти його можеш прорахувати, ти його можеш... не поважати, ти його можеш там негативно до нього відноситися, але недооцінювати. Недооцінка ворога – це найстрашніше, що може бути, тому що ти ставишся на от'їбісь, а потім пускаєш, ти пропускаєш піздюлину за піздюлиною,
і в тебе вже, блядь, в голові, знаєш, не все прекрасно, не все прелесно. Поки вони готувалися, охуєнно готувалися. Ну і вони теж викупали, звідки буде там той контрнаступ. Всім там понаобіщали, блядь, ми тут зараз такі, типу, прийшли, хуяк-хуяк, пів-пів, всі вмерли, а ми все виграли. Ну, блядь, не буває так. Це ну, типу, це робота, навіть слово колосальна не підходить до того, що зараз відбувається. Тому що, ну, колосальна це якось, це от стільки з отакого куска. Це життя людей, це їхнє здоров'я. Ну, понімаєш, вся земля, яка там, навіть там ті тропи, по яких ми лазили, ну, от воно кров, піт, сльози. А нема такого відчуття? Просто, ну, мені Саша попередньо скидав відео, там одного, як же воно там називається, Реал, да, називається? Це посадка. Посадка. Я дивлюсь на цю посадку, і, ну, мені, типу, з відео трошки так, некомфортненько, і я більш ніж впевнений, що ти, коли йдеш по ній, ти думаєш, блядь, що я тут роблю? Юб твою, там же живого місця нема. Ну, там реально патики просто стирчать з землі. Ну, дивись, в мене так вийшло, що я перед тим, як туди йти, ну, типу, я майже ніч не спав. Ну, якби там, типу, блядь, сіла трохи батарейка. В будь-яку залупу, яку ти йдеш, типу, та похер, куди ти йдеш, важно, з ким ти йдеш. У мене колись був один з моїх дозорних поранений. Ну, ми просто вийшли там, ну, 15 метрів. Тобто я такий повертаю голову, там стоїть таке тіло в ратнику, там пулеметик знизу. Ніхуя собі, привіт, Андрій. Що? Ні, так просто розумієш, в чому хуйня? В тому, що був дозорний, другий номер, пулеметчик і я. Типа, я начав наїбурювати, пулеметчик ліг і почав по них наїбурювати. А в чувака, який був возле дозорного, він вистрілив дві пулі з автомата, в нього заклинив автомат, і він почав їм кунг-фу, блядь, крутити. Ну, це потім, типа, було смішно. В той момент це було, ну, типа, ніхуя не смішно. Ми забрали цього типа раненого. Ну, я не буду розказувати всю подноготну. Коротше, хуйня в тому, що ми були тоді під Ізюмом. За Сіверським Донцем в Фісі. Що? Я просто згадую Сіверський Донець зараз. Так, да, знаєш, що мій прикол? Я плавати не вмію. Ну, типу, віслово взагалі. І оце лодочкою, ти такі туди, назад. І вийшло так, що ми пацанів відправили в плай в штаб. Нас лишилося троє, ну, типу, ранений, пулеметчик і я. Ми всю ніч, типу, в трьох держали кругову оборону. Ну, я вибрав місце, що до нас там, типу, не підійти. Жопи хоча б. Одна тільки стежка. Утром лодкою ми евакуювали 300-го. Типу, ми приїжджаємо в штаб, мій снайпер мені каже: «Єбать, ні, підараси, що таке?» Ми тоді, коли к ним приплили, там все там на доповідь. Этот каже: «Гандон, начальник штабу, відкриває блокнот, каже, напротив наших фамілій, блядь, напротив всіх стоїть 200 карандашом». Прикольно. І потім командир цього дозорного, це снайпер був приданий нам, каже: «Чувак, ну, типу, каже, там Боря прям, от прям піздець. Він зловив дві пулі в гранатомет в бульдог і третю в ногу». Каже, і він каже, тільки, знаєш, важно не куди ти йдеш, а з ким ти йдеш, що тебе, блядь, в жопі не оставлять. Ти можеш іти, хоч, блядь, я не знаю, хоч по горі трупів, но що ти впевнений в людях, що зліва, що справа, що там спереді, що ззаді. Ну, пішли ти і пішли. А потім карандашом в блокноті 200-й. Всяке може бути, це війна. Так, а ти внутрішньо до цього, ти говориш про це так, ніби ти внутрішньо до цього готовий. Що, типа, ну, ок. Понимаєш, це якась дія, яка не має ніякої протидії. В міру там свого досвіду, ну, так, да, я знаю, як зреагувати в різних ситуаціях. Але так, як, наприклад, було, коли ми на крайнє завдання виходили через цю посадку,
командір з замкомандіром роти, вони йшли перші. Головний сержант і заступник командира роти з МПЗ, ми йшли другі. Заступник командира з роти з МПЗ, який, сука, був на бойових, отримав, блядь, контузію, і кому це про це не всі... В смислі, блядь? Он же ж замполіт, що він діяв на бойових? Війну воював. Ну, всі дуже удивляються, що МПЗшник робив на фронті, блядь. Виконував бойове завдання. І ззаді нас йшли снайпера. Ми були як група прикриття, снайпера як основна група, нам потрібно було ліквідувати розрахунок ДШК. Відео, мабуть, не залишилося. Возлі наших снайперів міна 120-та лягла 6 метрів від них. Ну, тобто вона в мене з нашим заступником по МПЗ просвистіла над головою, а біля них якраз застряг. Ну, тобто, розумієш, це такі фрагменти, це як в фільмі Гая Річі, там, типу, у тебе там в голові прокручується, там вся твоя... Ніхуя не прокручується. Ну, тобто, просто, блядь, кусок, нахуй, на 16 кілограмів лягає возлі тебе, вона не взірвалася. Ну, тобто, пацанам охуєнно повезло. Вона не здетонірувала. Вона могла бути там замедлителем, будь-чим. І, ну, якщо ти на війні, ти готовий до того, що з тобою може відбутися будь-що. І є процеси там поранення чи загиб, ну, вони незворотні, це частина твого життя. Ну, хто там, блядь, хтось великий казав, ми всі умремо. Ну, да, ми всі умремо. А якщо, наприклад, от час йобне, блядь, Запорізька станція атомна. І що? Ну, в смысле, і що? Ну, йоб, ну, типа, ну, блядь, окей, вона йобнула. Тобто, єдине, що ми можемо зробити, планомірно ліквідувати наслідки. Є якісь такі речі, на які ти не можеш повпливати. Ну, типа, Віслово взагалі. Я ж не знаю, де там в них там та, блядь, кнопка і коли вони її в'їбуть. Якби я там, типа, плюс-мінус знав, мені визначили там, блядь, завдання, що Саша, береш там, блядь, групу. Пиздуєш туди-то, блядь, ну, визначених, їбашиш кнопку, блядь, і воно не в'їбе. Окей, типа, блядь, вперед-вперед і поїхали. Вони, може, ти тяжелі, блядь. А скітл сильний. Назі! Міни готовим? Що там ще? Да, привезли 5 штук. Полосы играли. Там, блядь, приподними. Смотри, подожди, я буду видосы снимать. Сейчас же привет передаю. Что на величка банды продаем? Чего там не педиком? Давай, Мишаня, огонь. Выстрел, выстрел. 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 Моя улюблена рубрика. І росіяни – це? Це 140 мільйонів уїбанів. Це всі там, типу, блядь, Путін. Та в пізду, ви хоч там, блядь, ви хоч маньку, блядь, стули поставте, вони залишаться уїбанами. Ну, типу, нічого не зміниться. Від слова взагалі. Це просто нація, яку потрібно знищити. Все. Без їх продовження, без їх там наслідування, без будь-чого. Ну, ти ж розумієш, що в поточній ситуації нам це, ну, це не видається можливим. От так от. Знаєш що? У нас є багато світових інстанцій, ну, от багато, в які хочеться просто тако зайти, вибити двері з ноги, кинути їм, блядь, голку з нитками і сказати, підари, пришийте собі яйця. Бо тому що, блядь, вони там шоп-шо. В них вони свою жопку прикривають українським народом. Да? І поки от Мочілова тут, я був в закордонному відрядженні, не пов'язаному зі службою, але представляв інтереси України як військовослужбовець в Сполучених Штатах Америки. Понімаєш? Дуже-дуже різне відношення до того всього. Дуже різні люди. Не поїде, блядь, американський Джон воювати в Україну, блядь, заради того, щоб... Бо український Микола, блядь, є, бачите, що в нас в Львові війна. Я біженець, я поїхав в Штати, пересижу, а потім, може, вернусь. А може і ні. Світу потрібно вирішити цю проблему. Ця проблема вирішується
на, з моєї точки зору, лише так. Ця проблема надалі буде існувати, якщо її не викорінити цілком. Якщо в тебе, блядь, гангрена на пальці на нозі, ну, проще відрізати палець, чим ждати, блядь, поки відріжуть цю ногу. Так, але ж їх 140 мільйонів. І хуй на них. Діловто. А як ти вважаєш, з ними є про що говорити? Ні. Знаєш, там є якісь люди, які питаються знайти хороших русських. Ми коли були в Вашингтоні, у нас була одна із зустрічей, не в Вашингтоні, в Майамі. У нас була одна із зустрічей з одним бізнес-клубом, який хоче допомагати адаптувати українських ветеранів. Ну, тобто, після війни, ну, розумієш, тут же ж процес досить глибинний. І для того, щоб ці люди не повернулися, а тут ніхуя нема, потрібно підготувати для них вже якісь посадочні місця. І на одній з таких зустрічей був присутній, ну, чистокровний русський. Ну, от він там, типа, з'їбався в Штати ще десь років 16 назад. І, понімаєш, ну, ти ж думаєш, що в людини що мислення якесь, ну, більш глобальне? Ніхуя. Ну, не все ж так однозначно, яке. І, знаєш, після того діалогу, ну, мені, звісно, хотілося його... Да, але відрядження було без зброї, на жаль. Я визначив для себе, що не буває ніяких хороших русських. Хоча, ну, тобто, мій там прадід десь там з-під Орла. Але, розумієш, тут не приналежність в тому, де ти народився, а то, з чим ти живеш в своїй голові. А в їхніх головах, кроме поноса, нічого немає. Виходячи з усієї цієї філософії, з там, знаєш, твоєї життєвої позиції, мені цікаво почути відповідь на питання, коли для тебе закінчиться війна. Ну, типа, ну, це ж все не закінчиться, коли, дай Боже, да, Збройні Сили України виходять до цих, на лінію демаркації, ну, типа, на кордон 91-го року. І що? Ну, не закінчується з цим. Звісно, не закінчується. Так, а от чим, от в який момент от тебе внутрішньо відпустиш? Типу, о, можна повертатися до бізнесу, їхати на море, не знаю, там діти, внуки. Ну, дивись, там, типу, я звільнився в 15-му, да? І ти знаєш, як в цьому. Парня з літина можна забрати, а літин з парня ні. Так же само з війною. Війна всередині тебе ніколи не закінчується. Бувають якісь моменти, там навіть проходить 7 років, ти повертаєшся, ну, ти не хочеш того, да, там, перед сном, ти повертаєшся, там, ну, от в мене інколи буває, я на взльотку ДАПа повертаюся, і ти там, блядь, а можна було зробити, типа, так, там, і, возможно, було б не так, і там. Якби там зробили би так, той би там, командир роти, покойний Марковський, теж би не загинув, з собою пацанів закрив. Якби так, і це, розумієш, це частина тебе, якої ти ніколи не позбудешся, і воно завжди буде в тобі. І ми от навіть спілкуємося з пацанами, що навіть попри всю хуйню, яку там, блядь, ми пройшли на війні, це саме охуєнне время в твоїй житті. Ну, оці, блядь, переживання, ці емоції. Коли ти там, блядь, вийшов, ніхуя собі, я живий, блядь. Ну, це, розумієш, це стимул якийсь, блядь, це то, що ти дає тобі якусь наснагу, блядь, волю до життя, до будь-чого іншого. А в плані географічному, там, міжнародному, не закінчиться ця війна. Нам охуєнно повезло, що вони не зробили цей сценарій, який вони зробили в 22-му році, в 14-му році. Якби сценарій такого масштабу був би в 14-му році, ну, ми б були б Росією. Нам охуєнно повезло, що у нас було там, бля, понад 200 тисяч особового складу обученого, підготовленого до війни, які в перший день встали в стрій. Ну, нам реально, нам поки везе. Як воно закінчиться? Капітуляції, репарації. А смисл мені з ваших, блядь, репарацій? Ну, типа, я собі зароблю. Ну, я на сім'ю свою зароблю. Я постараюся зробити, щоб там, блядь, щоб правнукам хватило. Толку мені з ваших бабок, типа, ви в мене, блядь, друзей позабирали, блядь.
людей, сім'ї. Ну, там, забрали наших громадян, ну, просто, типу, просто бо вам так, блядь, захотілося. Не закінчиться, це буде, ну, типу, для мене це буде якось, до, мабуть, до кінця життя. Ця війна не закінчиться. І навіть в 100 років у мене буде там, блядь, лежати ствол заряженим под... Що буде далі? Що буде далі? Все буде заєбісь. Так или іначе, рано или поздно. Скоріше всього, ну, типу, ніякий режим не вічний. Їхній режим впаде. Люди їхні лишаться такими же самими мерзкими уйобками, які вони є зараз. Дуже хочу, щоб українська нація стала дорослішою, стараннішою, щоб не... Знаєш, люди обирають собі лідера по своєму принципу. Да? Ну, така людина, в принципі, такий лідер. Якщо ми подивимося на якусь загальномасштабну більшість, люди вибирають тих схожих на себе. А нашим людям потрібно стати на дві голови вищими. Ну, ми пройшли, блядь, овір до хуя. І це не... Пора зав'язувати з оцим, блядь. О, там, за мене має... Ну, от в мене в під'їзді насрано, там, блядь, винуватий я хую, знаю. Палата лордів, Байден, блядь, ще там хтось. Ну, а не зви, блядь, палату лордів, блядь, Байдена, там, Меркель, ще когось. Насрано ж в тебе, не в них. Потрібно змінювати націю. Потрібно робити з них дорослих, розумієш? Я, як людина цивільна, не люблю всі розбірки влазити, але не спитати не можу. От зараз ж почались от ці от качелі в 47-й між Маркусом і його керівником. А як у вас? От ти, до речі, говорив, що типу, дуже важливо не куди йти, а з ким йти. Є з ким ходити? Звісно, є. Не було б, я б не ходив би. Дивись. У нас є по особовому складу деякі люди, які, ну, це їхня там перша кампанія, да? Це їхнє взагалі там якби знайомство з армією. В мене це третя ходка в армію. Срочка 14-15 і зараз. В мене є чим порівнювати в плані командирів, в плані відношення, в плані колективу, в плані мотивації. Нам в цьому підрозділі, ну, нам мега повезло з нашим командиром. Це чувак, про якого, ну, не дуже можна розказувати і його показувати, але... Це ми в курсі. Але він дійсно людина, яка заслуговує, набагато більшого. Проха, в тебе самий крутий в світі папа. Привіт, тобі, малий. Я скоро вивчу цю фразу. Залежить від його рішення багато чого. І я не знаю, як в інших там підрозділах, там, їхніх всіх внутрішніх, знаєш, щоб дати заключення по будь-якій ситуації, потрібно в неї вникнути. Да? Там, як юрист чи там адвокат вникає абсолютно всю справу, тільки потім ми можемо бачити якийсь результат. Дуже круто, коли твій командир не сидить на місці і він йде з тобою всі пиздаки. Тому що я зустрічав командирів, ну, типу, він там, йому 24, мені 31. Ну, він там, типу, командир роти. Ти приходиш на КСП, блядь, тік-ток дивиться, блядь, зайнята людина. Бувало, коли, блядь, командири батальйона, блядь, я тут їбать своїм там прикладом зараз вам там, блядь, покажу, откуда на Білорусь готовилось наступлення. Ну, типа, йобнуло дві міни, ти щось не вийшло, десь пропав. В нас, ну, тобто, знаєш, можуть когось прислати там умовно в підрозділ, але якщо він не проходить внутрішню фільтрацію, якщо він не окей командному складу,
того ж самого підрозділу, да, там, командиру, заступникам командирів роти, там, головному сержанту. Це дуже круто, типу, що це людина як одиниця, це якийсь ресурс, але смисл її задіювати, якщо ця людина ні про що. Хорошо, уявимо ситуацію, ну, типу, Матяша я питав, що би він там зробив чи сказав, якби він там зустрів, не пам'ятаю, Путіна, чи що, ну, дебільний цей дудьовський питання, залетіло хорошо. А тобі питання поставлю інше. От якби тобі зустрілася людина, яка віддає наказ натиснути кнопку і запустити калібри по Вінниці. Ну, от цей чорт, якого, типу, мінуснули недавно. По страві, ну, типу, з ПМ 7 разів стрельнули. От, типу, він живий, уявімо. Дай, ти його зустрічаєш. От десь от так от вийшло. От відряджений. Знаєш, для таких людей, там, типу, просто, блядь, пустити кулю, блядь, їм в голову, це, блядь, це дуже швидко. Ну, типу, це дуже хорошо для них. Ну, це, типу, бах, і тобі просто, блядь, виключили світ, да, там, в голові. Блядь, такі люди мають мучитися, вони мають страждати, вони мають відчути все те, що всю шкоду, біль, всі сльози, які вони принесли іншим людям на своїй особистій шкурі, на шкурі їхніх сімей, на переживаннях їхніх там, блядь, близьких родичів, будь-кого. Ну, знаєш, там, типу, ліквідувати, ну, блядь, померти і померти, хуй на нього. Він має страждати, блядь, сука, сильно, довго, блядь, і мучительно. ЗСУ. Воістину ЗСУ. Стабільна зарплатня, доступ до зброї, до транспорта. І до воєнного білья. І непоганих веселощів. Рекрутуйся в ЗСУ, підтримуй Україну. Матя. Ти що, плачеш? Ні, блядь, сміюся. Чого це ти мене замкомандира роти називаєш? Я солдат. Ти хуй тавалайський, блядь. Тавалайський, блядь. Хабєль, причому породістий. До сих пор, блядь, год, сука, солдатом, блядь, хожу, нахуй. Слухай, я цим, блядь, младшим сержантом, блядь, з 2012 року хожу. Ти себе бачив, блядь, тебе свині бояться, я до цих пір, блядь, цим адідасом трьохполосовим не став. Ти від щирого серця, від мені головнокомандувача, мені дуже приємно, що мені випала така честь це зробити. Служу народу. Золотий хрест. На море хочеш, Саш? Я? Да. Я хочу, бля, мільярд баксів налічкою і на ручки. Братан, походу. На море, да. Я в Крим хочу, на Фіолент. Я вирос в Криму. А я в Майамі хочу. А потім ми поїдемо в Майамі пробухівати. В тебе візи нема. У мене є віза. Вона просто скінчилася. А в мене ще на 5 років. Доживіш. Ладно, пошли. Работа. До работы.